Всім привіт! Вітаю вас на ігровому каналі Укрплей, і сьогодні я розпочинаю проходити гру під назвою Рататуй. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім приємного перегляду і погнали! Порядок. Можно брать. А? Привет, братишка! Ну как, закончил? Почти готово, папа. Привет, Эмиль. Как дела? О, слушайте, наша старушка скоро проснется. Так что живо надо собрать все огрызки, пока она не очухалась. Не спите на ходу, тут еще много полезного. Эмиль, прекрати есть наши неприкосновенные запасы. Какие запасы? Реми, проследи за своим братом, чтобы нам хоть что-нибудь досталось. Угу. А почему ты так странно ходишь? Потому что этими лапами я ем. Ты же знаешь, отец этого не одобряет. Если он узнает, что ты ведешь себя как человек. Да уж, я знаю. Реми, идем. Отец велел нам собрать яблоко. Заодно поучу тебя кое-каким трюкам. О, еда! Отличные огрызки. Бери. А ты тут что, прохлаждаться будешь? Ну, нет. Я пойду на разведку вон к тем горшкам, а ты пока собирай. Ну, добре. Так, для того, щоб відправити Ремі в шлях, натисніть будь-яку кнопку направлення. Хорошо. Ага. Так, ну це просто. Нам треба зібрати 35 Отлично. Качанчиків. Так, пролазимо під тачкою. Так, дивіться, щоб Ремі побіг, нам треба натиснути кнопку прискорення. Інколи я не буду все читати, я буду основну суть вам говорити, щоб ви зрозуміли. Ура! Ага, коли ми біжимо і за щось перечіплюємось, то він падає. Хорошо, будемо знати. Є! Так, ще два качанчика і все. Реми, смотри, как я ловко прыгаю. Раз, и уже на горшке. Ну, давай, покажи. Теперь твоя очередь. Да, но как? Как? Выглядит сложно, да? Я и сам-то не знаю, как получается. Продолжай собирать огрызки, а я подожду тебя у невода. Ага. Хорошо. Для того, щоб підстрибнути, натисніть стрибок. Хорошо. Повернути камеру ти можеш з допомогою кнопок керування камерою. Щоб повернути камеру у початкове положення, натисни на кнопку положення камери. Єсть. По дефолту. Так, давайте перевіримо. Хопа, і натискаємо. Є, камера відводиться у початкове положення. Все працює, чудово. Так, для того, щоб підстрибнути ще вище, натисніть кнопку стрибок, поки ремін знаходиться у повітрі. Ага, подвійний стрибок, хопа. Хорошо. Отлично. Так, чіпляйся, молодець. Є. Так, тепер біжимо до свого брата Еміля. А ще я майстер спорту по скалолазанню. Смотри і учись, братішка. О, боже. Майстер спорту? Це був особий прийом. Пойду в обход. Давай. Покотився, не пішов. Так, нам тепер треба по цих
сітях лазити. Так, натисніть на кнопку діяти для того, щоб повиснути на стіні. І рухайтесь, використовуючи кнопки направлення. Давай. Так, так. Ага, тут просто. Ура! У меня идея. Жестянки довольно легкие. Можно взять одну из них, чтобы забраться на крышу. Постой. Гениальные идеи — это по моей части. Да от твоих гениальных идей у меня одни неприятности. Ладно, жду тебя на чердаке. Так, на горище нам треба забратись. Хорошо. А, діяти так. Ти можеш бігати з предметами в лапках, але стрибати не зможеш. Добре. Для того, щоб поставити банку, натисни на кнопку «Діяти». Предмети, які ти можеш підняти, помічені значком «Діяти». Хорошо. Хорошо, хорошо. А, тобто він ось так блимає, і ми можемо його застосовувати. Чудово. Ну, давайте поставимо його біля труби. І застрибнемо вгору, опа. Так, там нічого немає. Так, а де ще два качанчика? Чекайте. Може вони всередині там? Точнісінько. Отлично. Десь яка пружинка. Ого! Хо-хо-хо-хо! Круто як! Так, ходімо далі. Так, там щось є. Ааа, це нам треба буде кудись використати її, щоб достатись вище. Я розумію, нам це треба буде робити тут частенько. Так, ну просто так бігати не будемо. Ходімо до свого брата і нехай він дасть нам нове завдання. Ой, дивіться, скільки я здоров'я втратив. Погано, погано, не треба стрибати з висоти. Так, тут є десь шматочки сиру. Наскільки я розумію, саме він нам їх відновлює. Тому що я там один бачив, але в мене було повне здоров'я і він не підібрався. Так, Еміль, давай завдання. А, вже виконано. Так, хорошо, продовжити. Смотри, Ремі! Я настоящий акробат! Эмиль, что ты надумал? Все лапы переломаешь. Спокойно! Я же мастер спорта! Попробуй сам, братишка! Встретимся на сундуке! Ага, тобто він пішов коротким шляхом, впав на підлогу і побіг. Так, щоб зачепитись за перекладину, підстрибне тисни кнопку діяти. А розкрутившись, натисни кнопку на стрибок для того, щоб пристрибнути на наступну перекладину. Натисни кнопку діяти, щоб зачепитись за неї. Хорошо. Так, а, треба її натискати паралельно, коли ми вже стрибаємо. Все, зрозумів. Похоже, тут ще огризки. Поищи хорошенько, ти ведь у нас нюхач, а я вон там подожду. Ей, це нечесно. Почему я должен делать всю работу? Ну, мабуть, тому що він лінивий. Натисни і утримуй кнопку «Нюх» для того, щоб побачити слід, який веде до джерела запаху. Хорошо. Ага. Так, «Нюх» значить говорити. А що це в нас може бути за кнопка? Так, хорошо, знайшов. Все тоді, давайте перебиратися на інший бік. Стрибаємо. Нагадую, що у нас одна одиниця здоров'я, і падати нам зовсім не рекомендовано. Так, а далі куди? На килимок ось цей? Так, чекайте. У нас же ж нюх є. Так. Помаленько.
Так, там є баночка. От нею ми і скористаємось. А, ось кочанчик. Знову сіті. Хорошо. Так, а тепер куди? Угу. Тут в обхід нам треба йти, мабуть. Так, чекай, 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 до тебе поки я не йду. О, там якісь жуки лазять. Нам же ж треба знайти ще один качанчик. Так, не можу я перестрибнути. Ай! О! Так, десь зовсім поруч. А, ось він! Ха, біля брата. Смотри, мячик. Можно забраться на него и... Ты цел, Эмиль? А теперь смотри, как это делается. А, ну да. И не забудь собрать огрызки, а я на окне подожду. Давай. Дивись, не простудись. Натисни на кнопку стрибок, щоб застрибнути на м'яч або стрибнути з нього. Керуй м'ячем за допомогою кнопок керування направлення, щоб розігнатися, натисни прискорення. Так, так. А, ну, таке аналогічне керування, як і ось у пішому ході нашому. Зараз ми ура! У цьому переконаємось. Так. А, ще один м'ячик. Це на той випадок, якщо із цим щось станеться. Що з ним може статись? Ми стрибнемо з нього і він зникне? А, так і є. Сир допомагає тобі відновити здоров'я. Ну, так я зрозумів. Один шматочок відновлює одну одиницю. Тобто у нас їх дві. 9. Так. Значить, там на дворі остання буде. Останній качанчик. А теперь надо перебежать на крышу вот по этой веревке. Что? Ты спятил? Мы же крысы, а не птицы. Да ладно, не трусь. Просто делай, как я. А ну ж покажи. Ого. Натисни на кнопку діяти для того, щоб стати на мотузку і рухатися вперед, балансуючи кнопками направлення вправо і ліво. Хорошо. Єсть. Так. Опа. Ага, тихо, тихо, тихо. Тихо, рататуй, не падай. Ну, він не рататуй, він ремі. То страва так називається. Опа. Отлично. Так, а тут не прибігти, бо там дошка трішки вище знаходилась. Смотри, как легко держать равновесие с моим объемом. Гигантские непоколебимые крысы, вперед! Ой, ну началось. Смотри и учись! Я буду ждать тебя на стене! Не забудь собрать огрызки! Нажми на кнопку діяти, щоб зачепитись за трубу. І біжи. Ага. А, і він каже, ага. Круто. Ура! Опа! Завдання виконано. Фішки гісто. 900 фішок всього за гру поки. Нормально так. Неплохо, братишка. Ха, ти не безнадежен. Тепер научись приземлятися точно на столбик. Вот так. Осторожней, не сломай себе чего-нибудь. Ну зачем было под лапу-то говорить? Догоняй, я буду ждать тебя у поленницы. Что, уже падает? А, он же упал. Так, натисни кнопку стрибок для того, щоб стрибнути у
направлені стовпця. І кнопкою діяти, щоб приземлитись точно на його верх. Так-так. Ага. Прикольна техніка стрибка. Єсть. Так, а там на тачці нічого немає зараз? Нічого. Трактор, дивіться. Давайте оглянемось взагалі. Там блискавка яка. А, походу тут скоро буде дощ. Дивіться, яке небо темне. Виноград росте. Можна зірвати. А він падає. Ха-ха. Ходімо. Отлично. Ремі і Еміль. Два брата акробата. Це точно, це про нас. Так, там курка, бачу. Ходімо сюди. Ти можеш прятатися від врагів під коробкою. Просто заползи під неї і можеш біжати куди угодно. То есть под коробкой меня не видно? Именно. Щоб заховатись під коробкою, натисніть на кнопку «Діяти». Під прикриттям можна рухатись, як звичайно, використовуючи кнопки направлення. Але пам'ятай, що вороги можуть тебе помітити і твою повзаючу коробку. Якщо тебе помітили, у лівому нижньому углі екрана з'явиться шкала. Поки ти рухаєшся, вона буде змінювати свій колір від зеленого до червоного. Якщо шкала повністю стане червоною, коробка тебе вже не врятує. Ага. Тому, якщо тебе помітили, відразу ж замри і почекай, доки шкала стане зеленою. Ага, тобто хорошо, ти, там таймінг нам треба вичекати, доки вона змінить свій колір на зелений. Хорошо, давайте спробуємо. Помаленько. Ага, все зрозумів. Робимо декілька кроків, зупиняємось. 1, 2, 3. А, тут уже швидше, бачите? Треба обережніше. Щоб нас ця курка не з'їла. Блін, тут взагалі небезпечно. Тихо. А, ну тут уже все. Ура! Вона нас не бачить. А, там дошки стоять, ось в чому секрет. Все, вилазимо. Курчатко! А тепер урок бойового іскусства. Ложка – лучше оружие. Еміль, я тебя боюсь. Где ты этому научился? Капець. Если честно, я сам не знаю. Ну и дела. Угу. А вроде бы вместе росли. Взяв ложку і потащив її кудись. Так, натисніть кнопку «Діяти», щоб підібрати ложку. Щоб вдарити противника ложкою, натисни на кнопку «Діяти». А, єсть! Ну, хорошо. От так ось. Так, нам треба три качанчика. Ага, так я зрозумів, що вони будуть випадати із курчаток. Так, а дрони... А, є там, є. Треба повернутися. Ось він. Так, а як її поставити? Що вона сама зараз зникне? Ну от, почти закончили. Осталось проплить по ручью. А уж по греблі то у мене вищий розряд. Так що смотри і учись. Не забувай собирати огризки. Знаю. Ти мені вже сотий раз це говориш. Вот и славно. Вперед! Щоб застрибнути на банку або на пліт, натисніть на кнопку «Стрибок». А натискай на кнопку «Діяти», щоб плисти вперед і рулити з допомогою кнопок направлення. Якщо ти натиснеш кнопку направлення назад, ти можеш пригальмувати і навіть гребсти проти течії. Щоб перестрибнути через перешкоду, натисни на кнопку «Стрибок». Щоб після стрибка не впасти в воду, натисни на кнопку «Діяти». Хорошо, ага. З цим розібрались. 1, 2. Ну, далі у нас все буде нормально. Ми перші два зібрали, є. Інші підуть добре.
Так, тут стрибок. Ай! О, там треба яблучко. Яблучко. Я їх називаю яблучками. Це взагалі огризки. Але будемо їх називати каченчиками. Так, для того, щоб перестрибнути через перешкоду або стрибнути із плоту, натисни на кнопку стрибок. Так-так. А, тут дуже просто. Просто перестрибуємо і автоматом падаємо на нашу баночку. Є, все пройшли. Одного разу у Франції. Так, а що не сказати просто так? За успіхи у цьому епізоді... Так. Боги благословили тебе міцним здоров'ям. Нам додали ще одну одиницю здоров'я. Чудово. Вітаємо, епізод одного разу у Франції. Пройдено успішно. Так, ну що ж, продовжити. Ну и зачем мы сюда лезем? Мне нужна твоя помощь. А зачем? Это книга рецептов Агюста Гюсто, моего любимого повара. Знаешь, сколько здесь рецептов? Реми, ты что, читать умеешь? Потом объясню. Помоги мне ее вытащить. Толкай. Папа? Шухер! Скажена бабуля. Так, ну що ж, продовжимо проходити ми цю гру вже в наступній серії. Я вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, чекайте продовження проходження Рататуй. Усім до зустрічі!